Ми багато років розглядали Португалію як країну для переїзду на постійне місце проживання. Ми передивилися чи не всі відео про неї на YouTube і думали: ось вона, ідеальна країна. Субтропічний клімат, океан, найчастіші пляжі у світі, привітні місцеві та смачна натуральна їжа. Що ще потрібно? Але, як кажуть, краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. Тому ми вирішили проїхати Португалію вздовж і впоперек і знайти те ідеальне місце для майбутнього переїзду. Але чи сталося, як гадалося, дивіться самі. Якщо вірити навігатору, то всю Португалію можна проїхати за 6 годин. Але, звісно, нам знадобилося трішки більше часу. А саме 34 дні. І цього було достатньо, щоб знайти всі її найкрасивіші локації і по-справжньому відчути країну зсередини. Почну по традиції з головної інформації для всіх, хто прогулював географію в школі. Португалія – сама західна країна континентальної Європи і межує лише з Іспанією. Це одна з найстаріших держав Європи, заснована як королівство у 1139 році. Її Васко да Гама відкрив морський шлях до Індії, а Педро Альварес Кабрал відкрив Бразилію. З того часу вона почала формувати величезну колоніальну імперію, до якої входило понад 50 країн. Зараз португальська мова є 6-ю у світі. Нею розмовляє понад 265 мільйонів людей, і вона є офіційною у 8 країнах. За площею вона в 6,5 разів менша за Україну, а населення становить трохи більше 10 мільйонів людей. І почнемо нашу подорож з її самого півдня – міста Фару. Так співпало, що саме звідси більшість відвідувачів починають своє знайомство з Португалією. Тут знаходиться єдиний аеропорт на півдні країни, а взагалі на всю Португалію, не рахуючи Азорських островів і Мадейри, їх лише 3. Тут – Лісабоні і Порту. Фару – найбільше місто регіону Алгарве. І перше, що нам кинулось в очі, коли ми сюди приїхали – це зовнішній вигляд будинків. Та давайте не будемо судити про країну по фасадах її будинків. Відпочивати у Фару ви все рівно навряд чи захочете. Вся краса Алгарве на нас чекає далі. Регіон Алгарве – це частина південної Португалії. Тут більше сотні пляжів і 86 з них відзначені голубим прапором. Найбільші курортні міста регіону – це Албуфейра, Портімау і Лагош. І всі вони між собою відрізняються. Албуфейра являється головним курортним містечком Алгарве. Фактично вся його економіка заточена на туризмі, і куди не глянь, тут одні апартаменти, готелі, ресторани і пляжі. Головний з яких, до речі, 2-кілометровий. Головна вулиця міста називається The Strip. Тут знаходяться всі бари, клуби і ресторани. Албуфейра взагалі відома своїми вечірками і активним нічним життям. Але одна річ приїхати сюди ввечері потусити, а інша мати тут апартаменти. Тому розмістилися ми трішки подалі від центру у 5 хвилинах їзди. Ми зняли собі апартаменти в дуже автентичному білому будиночку біля невеликого, але дуже красивого пляжу, оточеного крутими скелями, які є тільки в Алгарве. Сьогодні, до речі, не так жарко, правда, як тоді, як ми були. Сьогодні вітерець і прохолодніше. Не згориш, ну але сонце гріє, так. Ну, годинку побули. Тепер треба ховатися, люди тільки сходяться, а ми вже йдемо.
Ось тут дійсно можна відпочити і душею, і тілом. Орієнтовні координати я залишу під відео. Однозначний рекомендаціон. Нам взагалі здалося, що взимку, коли туристів менше, половина людей на вулицях і пляжах Албуфейри з Великобританії. Провели ми тут не один день, і саме завдяки цьому місцю, на щастя, Албуфейра не асоціюється у нас з постійним двіжем і туристами. А це Портімау, друге за розміром місто регіону. Тут уже відчувається, що ти знаходишся в трішки більшому місці. Більший відсоток місцевих, принаймні в несезон. Найбільше воно нам запам'яталося своїми двома пляжами, зачарованим маяком та школою серфінгу. Портімау має два основні пляжі – Прая де Рока і Прая дос Трес Каштелос. Головний – це Прая де Рока, дуже широкий з довжиною в 1 кілометр. Цілий рік тут просто ідеальні умови для серфінгу. Саме тому тут є чимало клубів і шкіл як для початківців, так і для професіоналів. Ціни в районі 50 євро за 1,5 години групових занять або 110 євро за 2 години індивідуальних. На вулиці зима, а ми на морі. Казалось би, Європа, Португалія. Але нічого, можна загорати, дехто навіть купається. Так що для короткої відпустки посеред зими саме те. Якщо маєте можливість, то приїжджайте в Португалію, на південь в Алгарве, проведете чудовий час. Взагалі, чим мені подобається Портімау, що воно знаходиться в такому місці в Алгарве класному, що звідси досить недалеко добиратися до всіх сусідніх красивих локацій. Буквально годинка їзди і ви на краю Португалії біля маяка, ще годинка, ви вже в Фаро. Тому, якщо не знаєте, де зупинитися, то можете приїхати в Портімау і вже звідси півгодинки, годинку в будь-яку сторону, і у вас будуть дуже цікаві місця з усіма популярними краєвидами, печерами, скелями. Серфінгом, на жаль, ми не займалися, а от гуляти тут щоранку дуже подобалося. Пройшов 2 пляжі туди й назад і можеш з чистою совістю з'їсти смачнющий традиційний португальський десерт паштель де ната. Чи 2. До речі, маяк Портімау – це головний чекпоінт будь-якої прогулянки місцевих. Якщо його не обійти довкола, то прогулянка не зараховується. Вони щось знають, вони обходять круг всі маяка. Ну і ми підемо. Де обійшли, пішли. Наступне місто – це Лагош. Воно має більш ніж 2000-літню історію, і тут навіть є римський міст. Але, скажу вам по секрету, римським робить його лише назва. Він був побудований у 17 столітті і з'єднував скелю зі старовинним укріпленням, яке після великого землетрусу було повністю зруйновано. Цей землетрус був настільки потужний, що по суті зруйнував всю Португальську імперію в прямому і в переносному сенсі, але про нього буде трішки пізніше. Більшість відвідувачів, включаючи нас, полюбляють Лагош за його старе місто. Воно тут однозначно найбільш атмосферне з усіх містечок регіону. Його вузькі вулички утворюють лабіринти з білосніжних будинків, де на кожному кроці безліч ресторанів, кафе та сувенірних магазинів. Багато будинків міста прикрашені відомою португальською плиткою азулежі з ручним розписом. Вона являється символом Португалії і зустрічається тут на кожному кроці. Зараз, коли я згадую про Лагош, то в першу чергу на думку приходить його старе місто і головна площа.
перед тим, як перейти від містечок Алгарве до його природних красот, давайте скоренько покажу вам ще одне містечко, але вже не на узбережжі. Це Сілвеш, і його головна візитівка – один із найкраще збережених мавританських замків у Португалії, збудований ще у 9 столітті. Португалія – це не Іспанія, і такі замки тут рідкість. Він відкритий для відвідувачів і має 11 оглядових башт. До речі, Португалія є найбільшим виробником корку у світі, а його значну частину вирощують саме у Сілвеші. Взагалі, коркові дуби живуть до 200 років, але їх кора збирається лише кожні 9-12 років. Корок дуже легкий, водонепроникний і гнучкий матеріал, і з нього використовують не лише винні пробки, а й ізоляційні матеріали, взуття, сумки і купу інших речей. Також у Сілвеші є красивий кафедральний собор, зведений після реконкісти у 13 столітті на місці колишньої мечеті, і гарненьке старе місто. Ну, принаймні по португальським міркам. Воно було б ще гарніше, якби його хоч трішки підмалювали. Але які б класні містечка на півдні Португалії не були, в Алгарве з усього світу їдуть не заради них, а заради енергії Атлантичного океану і неймовірного узбережжя з тисячами скель і печер. І найкраще я вам зараз покажу. Якщо доїду. Водії тут супер повільні, і якщо ви не їдете по платній автомагістралі, то забудьте про швидке пересування. Це чи не самий головний природній символ Алгарве і одна з найкрасивіших печер світу. Печера Бенагіл. Вона знаходиться недалеко від Портімау і Албуфейра і являється чи не самим улюбленим туристичним місцем, тому влітку тут може бути досить людно. Потрапити до неї можна на туристичному човні, сапах чи каяках. Можна, звісно, і допливти від сусіднього пляжу в декількох сотнях метрів, але я б не радив це робити. Води тут дуже неспокійні, а трафік з човнів і каяків зробить цю затію ще небезпечнішою. Тут її так обгородили, що вже до краю не підійти. Ну, звісно, люди підходять деякі, але так, тяжко заглянути, погано зверху видно. Поставили знак, що штраф від 30 до 300 євро, але тим не менше. Місцева влада вже не один рік веде дискусію про те, що з усім цим робити. З року в рік печери обіцяють закрити для відвідування, побоюючись за безпеку людей та і збереження самої печери. Але на момент виходу цього відео до неї все ще можна без проблем потрапити. На щастя, ми тут зараз взимку і людей менше. Моїм дівчатам сподобався цей пляж, але не ідея поплисти на каяках в печеру. Тому у мене не було вибору. Я вирішив повернутися сюди наступного дня, щоб виправити це неподобство і показати вам всю цю красу зсередини. І так співпало, що якраз була піщана буря з Африки і сонця не було видно від слова взагалі. Але це лише додало драматичності. Хвильки гарні. Цікаво, як це я тут на сапі? Ой, поліз. Ну нічого. Дівчатам би це точно не сподобалось. Хлопці понесли мої каної, напевно. Точніше, моє одне, а друге не моє.
Блін, вона така величезна зсередини, зверху зовсім не то. Оце круто. Реально круто. Бомба. Потрапити всередину печери я однозначно раджу. Зверху і ззовні взагалі не можна оцінити її масштаб. Всередині вона значно більша. Площа майже як пів футбольного поля, а висота як у 5-поверхівки. Тут, мабуть, скоро буде ще один вхід в печеру, так як там, зверху. Багато кам'яних пірамідок люди настроїли. Такий садок. Забратися ми сюди забралися, а треба буде ще вибратися звідси. Now the most interesting part, yeah? Yeah, now it's the most difficult. It's going to be pretty much the same as before. It's going to Alright. be a bit trickier because we're going to be just up by ourselves. А зараз ви побачите інше дуже красиве місце, але до нього треба ще дійти. Це Рокка-Негра, дуже красива скеля. В Алгарве взагалі немає проблем з красивими скелями, але ця унікальна. Це єдина чорна скеля південної Португалії, сформована близько 150 мільйонів років тому в результаті вулканічної активності. Біля неї вздовж кліфів ідуть довгі хайкінгові стежки з декількома крутими оглядовими майданчиками. Дуже класне місце для прогулянок і просто щоб посидіти, поспостерігати з висоти за сусіднім містечком, його пляжем та й взагалі заходом сонця. Коли вперше приїздиш в Португалію, в Алгарве, думаєш, оце так океан, оце так сила. Але насправді на південному узбережжі можна сказати лише тестер океану. Щоб відчути його справжню силу, потрібно обов'язково їхати до західного узбережжя. Тому погнали! Це Понте да Аталая. І це, мабуть, чи не самий драматичний мис, де ми були. Тебе ще не здуло? Просю. Чортах і в шапці. Вчора хотіла ще перчатки вдіти, але каже, люди не поймуть. Я рекомендую тут зупинитися, коли будете їхати в сторону Алгарве з Лісабону або навпаки.
Не забувайте, у відео я показую вам не всі локації, де ми були, а лише маленьку, найкращу їх частину. Посилання на них будуть внизу під відео. А це фортеця Сагриш біля одноіменного міста. І якщо ви її не відвідаєте, то можете вважати, що візит в Алгарве вам не зарахований. Її історія тісно пов'язана з епохою великих географічних відкриттів і принцем Енріке Мореплавцем. Він використовував її як базу для своїх амбітних морських експедицій. На території фортеці знаходиться величезна роза вітрів, яка за легендами могла бути навігаційним інструментом. Це 43-метровий кам'яний круг, і через його розміри його добре видно лише з неба, а тому багато відвідувачів на землі його навіть не помічають. Ми були тут декілька разів, але не заради фортеці, а заради ось таких кліфів, хвиль і видів. А там, де є хвилі, є і серфінгісти, і неважливо, яка температура на вулиці. Ну що за люди? А зараз давайте перемістимося на край світу, принаймні за версією римлянів. Он туди. Він знаходиться поруч, на мисі Сан-Вісенте. І це сама північно-західна точка Європи, і її самий відомий маяк. Римляни називали цей мис священним і вважали його місцем, де боги спілкуються із землею. Тут створюється ілюзія, що за горизонтом нічого немає. Зараз це одне з найкращих місць для милування західом сонця. Тут настільки магічна атмосфера, що ми приїздили сюди декілька разів. До речі, цей маяк оснащений однією з найбільших лінз Френеля у світі, і його помітно на відстані в 60 кілометрів. Поки що ми бачили лише Алгарве і його курортні містечка, але не вся Португалія така. Тому рушаймо далі на північ. По дорозі вже з'являється більше дерев і навіть маленькі гори, усіяні вітровими електростанціями. Понад 65% потужності електроенергії у Португалії надходять з відновлювальних джерел, і половина з неї – з вітрових електростанцій. Натирила в діда в лісі. Ви які класні. Ну. Ще на дереві ростуть, а не на гілочках. Красота. Я думаю, по цьому мосту і статуї ви здогадалися, де ми. А якщо ні, то ось третя підказка. Ми в Лісабоні, столиці Португалії і його найбільшому місті. Тут проживає 500 000 людей, а загалом в його агломерації майже 3 мільйони. Португалія взагалі така країна, де половина її населення знаходиться лише в двох містах – Лісабоні і Порто. Тому, якщо ви любите більші міста, то в Португалії вибір буде досить обмежений. Взагалі, неможливо розповісти про Лісабон і не згадати про одну з найсерйозніших природних катастроф в історії Європи. 1 листопада 1755 року в 200 кілометрах від мису Сан-Вісенте стався землетрус з силою 9 балів за шкалою Ріхтера. Він фактично повністю знищив Лісабон та багато прибережних поселень. По різним оцінкам, всього за 6 хвилин він забрав життя майже 70 тисяч осіб. На той час це була фактично четверта частина всього Лісабону. А відразу після землетрусу сталося величезне цунамі з висотою хвиль в 20 метрів. А там, куди не дісталася вода,
5 днів тривала пожежа. Ця катастрофа призведе до втрати Португалії її лідерського місця в Європі, а згодом і до розпаду всієї імперії. Лісабон має кілька районів, від бізнес до спальних, але ми вирішили провести весь свій час в його старій частині, подивитися на його відомі жовті трамвайчики та архітектуру. В таких місцях добре, тільки дощ, відразу бігають, зонтики продають. Ми теж купили 5 євро. Недорого. А ще нам сподобався ось цей магазин. Спочатку, коли його бачиш з вулиці, то здається, що це якийсь магазин іграшок. Дизайн в стилі цирку чи ярмарки, не знаю. Але насправді тут продають консервовані сардини. Португалія є одним з найбільших експортерів сардин у світі. А ще португальці дуже люблять тріску. У них навіть жарт є, що у них є по одному рецепту тріски на кожен день року. Але що ще кумедніше, вона не водиться у берегів Португалії. Ще з епохи географічних відкриттів її завозять сюди з Норвегії, Ісландії та Канади в засоленому вигляді. А потім уже замочують у воді і кидають на гриль чи варять різні супи. О, зайці. Морозиво. Яке морозиво? Дощ. Хочеться їм цього морозива, ще дощ. І класний мостик. А ще, так як місто знаходиться на пагорбі, то тут сила селена сходів, тому будьте готові до постійних спусків і підйомів. Зараз, після подорожі, коли я згадую Португалію, то Лісабон мені приходить на думку чи не в саму останню чергу. Та й те, через його красивий міст 25 квітня, що побудований в стилі мосту Золоті Ворота в Лос-Анджелесі, та його статую Крісту Рей, побудованої в стилі бразильської в Ріо-де-Жанейро. Міст побудувала та ж компанія, що будувала американські Золоті Ворота, взявши його за основу, і він майже такий же за розміром. А статуя Крісто Рей зображує Ісуса, який благословляє це місто, і вона символізує вдячність Португалії за уникнення участі у Другій світовій війні. Її висота 28 метрів, а п'єдесталу 75. Що я можу сказати про Лісабон? Не було тієї іскри. Старе місто Львова точно не гірше. Якщо ми будемо переїздити у Португалію, то це точно буде не Лісабон. Шум, гам і все таке. Тому поїхали шукати далі, але недалеко. Поруч біля Лісабону знаходиться Кашкайш. Невеличке містечко, яке вважають португальською рів'єрою, на зразок Ніцци та Монако у Франції. Принаймні, так він себе позиціонує. Нас не стує. Часто така прикольна, Елвіс Преслі. Відпочиває. Ой, ці квіти. О, да. Я йду на батути. Ага. Лодочки. Кажуть, це просто ідеальне місце для тих, кому хочеться більше тиші і комфорту, ніж в Лісабоні, але при цьому бути поруч з ним. Тут дійсно відчуваєш якийсь трішки вищий рівень, ніж в середньому по Португалії, але це точно не Монако. Хоча елітні автомобілі орендувати ви тут зможете. Тут сама найдорожча нерухомість в країні, тому обдертих будиночків на вулицях уже менше. Можливо, в цьому і є секрет Кашкайша. Але найбільше нам сподобався їх парк. Якийсь неймовірний парк, якийсь дендропарк. В Кашкайші знайшли. Дуже простори з великою кількістю якихось вуличок, закапелечків, локацій. Дуже круто.
Також Кашкайш – це точно не про пляжі і купання. Тут їх дуже мало і вони зовсім маленькі. Взагалі, Лісабон і Кашкайш – це ніби холодний душ після Алгарве з його красивими кліфами, серфінгом і думок про життя. Та перед тим, як вирушити далі на північ, ми мали відвідати ще одне дуже популярне і інстаграмне місце – природній парк Сінтра. Тут є безліч красивих об'єктів, головний з яких вважають 7-м чудом Португалії. Мова йде про палац Пена. Але потрапити до нього – це ще той челендж. Річ у тім, що в Сінтрі завжди великі проблеми з трафіком і припаркуватися майже завжди немає де. Але навіть коли ви припаркуєтесь, то вам ще потрібно дібратися до самого палаца. На щастя, з міста туди ходять автобуси, можна скористатися Uber або тук-туком за 40 євро. Uber дешевший, але водії неохоче їдуть туди через все ті ж пробки. Іноді до палацу можна дібратися за 15 хвилин, а іноді за 1,5-2 години. Пена є головною перлиною Сінтри та одним з найромантичніших замків у світі. Його яскраві кольори, архітектурний стиль і розташування на вершині гори роблять його надзвичайно популярним інстаграмним об'єктом. Його побудували відносно недавно за наказом короля Фердинанда II в середині 19 століття на місці монастиря, який був зруйнований все тим же землетрусом, і в ньому поєднано 4 архітектурні стилі. Більшість з тих, хто все-таки відвідав палац, сходяться на думці, що це був не найкращий досвід. Навіть в самий низький сезон в нього потрапляє до 800 людей на годину, і всередині не проштовхнутися. А ще ви маєте прийти на чітко вказаний час квитку, інакше є ризик, що вас не пустять. А враховуючи пробки, це дуже тяжко зробити. Ми ж вирішили не ризикувати і відвідати інший палац Сінтри – Кінта де Регалейра. Ми дотопали 28 хвилин і ми прийшли. Розподивимось. Називається очікування на реальність. Купа туристів. І ми тут майже на місці. Ой, як важко. Команда. На його території безліч красивих садів і відома перевернута масонська вежа. Але черга до неї також на декілька годин. Загалом, незважаючи на всі пробки і натовп людей, нам тут сподобалося. А ще не забувайте, що недалеко від Сінтри знаходиться найзахідніша точка Європи – мис Рока. Його висота 140 метрів і звідси відкриваються просто епічні панорамні види. А ще тут так дуло, що кадрів з дрону не буде, вибачайте. Цей маяк збудували у 1772 році, і він і досі функціонує, керуючи судноплавством у цьому регіоні. Тут також є сувенірний магазин, де вам зможуть видати сертифікат про відвідування самої західної точки Європи. І загалом дуже круто. Але на мисі Сан-Вісенте все-таки крутіше. І поки нас остаточно звідси не здуло, рушаємо далі на північ, цей раз подалі від узбережжя до невеликого міста Мафра. В Мафрі знаходиться один з найбільших королівських палаців у Португалії, побудований як символ влади і багатства країни під час колоніальної епохи. Він був збудований за наказом короля Жуана V, і над будівництвом працювало понад 52 тисячі робітників. Він має 1200 кімнат, 156 сходів і понад 4700 дверей та вікон,
а його площа 40 тисяч квадратних метрів. Це в 4 рази більше, ніж палац П'єна в Сінтрі. І він є одним з найбільших королівських палаців у світі. Центральна частина комплексу – це базиліка, виконана в італійському бароковому стилі з куполом висотою 68 метрів. Також в палаці є одна з найцінніших бібліотек у Європі з понад 36 тисячами рідкісних томів. В свій час палац використовувався як королівська резиденція, монастир і лікарня для ченців ордену Святого Франциска. А сьогодні це музей і одна з найважливіших туристичних пам'яток країни. Тут дійсно є де розгулятися у прямому і переносному смислі. Жодного натовпу і безліч вражаючих кімнат і експонатів. Також, коли будете тут, я обов'язково рекомендую вам відвідати його величезний і красивий сад. Кажуть, що у альпіністів є Еверест, а у серфінгістів – Назаре. Думаю, ви чули про це містечко, а якщо ні, то знайте, в цьому місці найвищі у світі хвилі. Їх висота досягає 30 метрів, це орієнтовно як 10-поверховий будинок. Погодка в Назаре. Приїжджайте. Поправ прическу. Вітер тут те, що треба. Якби б капюшон був трішки більший, то я, мабуть, би полетів. Щороку тут проходить світовий чемпіонат по серфінгу, але, на жаль, ми на нього не потрапили. Я думав, що саме через цей вітер тут такі хвилі. Але ні. Все через підводний каньйон, який тут знаходиться. Його довжина близько 170 кілометрів, а глибина майже 5 кілометрів. Він функціонує як прискорювач і направляє океанські хвилі до узбережжя. Коли хвилі з каньйону зустрічаються з менш глибокими водами біля берега, вони стають вищими і більш стрімкими. А додайте до цього ще швидкі зимові вітри, і на виході отримаєте ось це. В Назаре було встановлено 2 світових рекорди. У 2011-му Гарет Макнамара підкорив хвилю заввишки майже 24 метри, а у 2020 році німецький серфінгіст Себастьян Студнер побив цей рекорд, підкоривши хвилю в 26 метрів. Цей маяк одночасно функціонує як музей. Вартість входу символічна – лише 2 євро, але я однозначно рекомендую вам зайти. Всередині ціла купа цікавої інформації про це місце і життєві історії багатьох серфінгістів. Португалець, який грав на скрипці в горах, підкорюючи гори, а тут вирішив поплавати і пограти. Хвильки. А ось сюди навіть дівчата є, скажімо, 22,4 метри. Ого! В Назаре, у 2020 році. Це місце нам однозначно зайшло. Дуже хотілося б сюди повернутися на чемпіонат. Це 4-те за розміром місто Португалії з населенням в майже 150 тисяч осіб
і неочікуване для нас відкриття – місто Коімбра. У 12 столітті вона була столицею Португалії. І відвідавши її, ми були дуже приємно здивовані. Взагалі, подорожуючи по Португалії, ми ніяк не могли звикнути до того, що тут фактично немає нормальних в нашому розумінні міст. Ну як нормальних? Таких як Вінниця, Тернопіль, Хмельницький, не дуже великих і не дуже маленьких. В Португалії у вас, по суті, вибір – це або Лісабон і Порту, або села і маленькі містечка. Так от, Коімбра якраз таке місто, де ми відчули, що ось воно, є де погуляти, є на що подивитися, а подалі є і спальні райони. Тут немає двіжу столиці, але це і не село в дві вулиці. Якби ми переїжджали жити в Португалію, то поки що це була б Коімбра. Але про це пізніше. Тут дуже красиве доглянуте старе місто з купою різних пам'яток, як ось цей монастир Санта-Круж, побудований первим королем Португалії. Також нам тут дуже сподобалась традиційна кондитерська бріоша. Вона працює з середини 20 століття і спеціалізується на монастирській випічці. Але тут не розрізали, а тут розрізали. Бачиш? Все, буду їсти. У мене більше удовольствия. Обрігадо. Обрігадо. Можете мама сказати обрігад? Обрігадо. Якщо хлопчика, якщо дівчинка, обрігадо. Я обрігада маю казати. Точно. Так як через місто протікає найбільша річка Португалії Мондегу, то мостиків тут вистачає. А найкрасивіший з них – ось цей пішохідний. Зараз Коімбра відома одним з найстаріших у світі університетом, заснованим у 1290 році та включеним до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Його студенти носять традиційні чорні мантії, які були взяті за основу образів учнів у Гаррі Поттера, а його бібліотека була місцем зйомок «Красуні і чудовиська». Варто також додати, що цей університет заснували в Лісабоні, а потім постійно переносили туди-сюди, з Лісабону в Коімбру і назад. Але з 1537 року він все-таки остаточно вже закріпився тут. Він подарував Португалії багато розумних людей і політиків, але в тому числі і диктатора Салазара. А ще в місті знаходиться пам'ятник іншій дуже суперечливій особі – Жоакіму Антоніу де Агіару. Цей політик увійшов в історію як міністр монастирів. Він скасував релігійні ордени і конфіскував всі церковні землі і майно в Португалії. Хоч реформа і сприяла модернізації країни, вона також дуже вплинула на численні громади, які залежали від монастирів. Тепер я. 3, 4. А, в ту сторону надо. 3, 4. То прай, що ти мені пальці зжимаєш? Сюди клони, отако клони. Клони. Навіщо? Ні, туди. Отак, а я сюди. Їх так давай. Останьте другою рукою. А відривати не можна. Оце другой. Що вам нагадує це місто? Це Авейру, і його часто називають португальською Венецією. Його центр пронизують канали, по яким плавають його гондоли. Щоправда, називаються вони молісейруш. Їх колись використовували для збирання водоростей для удобрення ґрунту полів. Від гондол вони відрізняються дуже низькими бортами. А зараз це головна туристична атракція, і щоб гості не погубилися по каналу, борти все-таки наростили.
Авейру також славиться своїми соловарними полями довкола міста, які працюють за давніми технологіями. Тому якщо захочете привезти звідси комусь сувенір, то можете придбати маленький мішечок солі. В кінці головного каналу знаходиться один з найкращих зразків індустріальної архітектури. Це колишня фарфорова фабрика, а сьогодні конгрес-центр, де проходить багато міжнародних зустрічей. Архітектура міста Авейро дещо відрізняється від решти Португалії. Особливо своїми фасадами в стилі Арте Нуво і сучасними будівлями в самому центрі з численними магазинами, кафе, ресторанами та бізнес-центрами. Звісно, Авейро – це все-таки не Венеція, але заїхати сюди прогулятися варто. Ну. Дивіться, скільки біля мами хлопців бігає. Тобі його розрізати? Ти коли це забув? Можеш щось знати? А зараз рушаємо далі, до міста, яке нам сподобалося чи не найбільше. Це Порто, друге за величиною місто Португалії і його північна столиця. Тут є найкрасивіший книжковий магазин у світі, його старе місто внесено до спадщини ЮНЕСКО, воно – батьківщина портвейну, а його історія налічує понад 2000 років. У римській епосі місто було відоме як Порту Скале, і саме від його назви виникла назва всієї країни. У місті дуже добре поєднуються як старовинна архітектура, так і сучасні будівлі. Однією з головних архітектурних перлин є його двоярусний міст Луїша І через річку Дору. Його відкрили у 1886 році, і з того часу він є головним символом міста. По його верхньому ярусу тут ходить метро, а по нижньому – автомобілі. З однієї сторони мосту на лівому березі є невеликий парк Жардім де Морро. Тут класно посидіти на травичці, послухати місцевих вуличних музикантів і поспостерігати за туристами. А ще звідси відкривається просто розкішний вид на весь правий берег. Саме на ньому знаходяться всі найпопулярніші місця міста. Якось цей кафедральний собор, турецька вежа святих клериків і весь район Рибейра. І що класно, всі вони знаходяться дуже близько одне від одного. Перейшли міст, і ось вам уже головний кафедральний собор міста. Поруч біля нього турецька вежа святих клериків, де, пройшовши 225 сходинок і 75 метрів вверх, ви отримаєте просто розкішний вид на все місто. Також вниз за собором можна прогулятися старими середньовічними вуличками, відчути атмосферу минулих епох. А звідси ви потрапите в самий старий і однозначно самий кольоровий і яскравий район міста – Рибейра. Він внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО завдяки своїм традиційним вузьким вуличкам і будинкам, що звисають над річкою. А це головна площа міста. Тут знаходяться самі фешенебельні готелі, адмінбудівлі і міська ратуша.
Відвідавши Лісабон і Порту, нам однозначно більше сподобався Порту. Він видався якимсь більш молодіжним і живішим, не таким розкиданим, як Лісабон, і більш затишним. А як щодо всієї Португалії? Чи співпали наші очікування з реальністю, і чи будемо ми сюди переїздити? Тут суперкласні люди, смачна кухня, просто бомбезний океан і регіон Алгарве. Але головне слово, яке виникає в голові, коли ми його згадуємо, звісно, після слова океан, це слово село. Половина населення країни знаходиться в 2 містах, а інша розкидана по маленьким містечкам і селам. Тут все супер повільно, починаючи від водіїв на дорогах, які завжди їдуть 40, там де можна 70 чи 90, і закінчуючи сервісом у банках чи будь-яких державних установах. І це непогано, просто нам здається, вона ідеально підійде людям, які хочуть жити на одному місці і нікуди не поспішають. Для нас же Португалія – це океан, кліфи, паштель де ната та плитка азулежу. І якби мене попросили порівняти Португалію з людиною, то я б напевно сказав, що вона меланхолічний інтроверт. А якщо хочете побачити її протилежність, то гляньте наступне відео. Ми були просто вражені. Ну і звісно, дуже вам дякую за ваш час і що додивилися до кінця.